Мер столиці Віталій Кличко звинуватив київських маршрутників у шантажі. Цими днями приватні перевізники заявили, їм невигідно працювати в локдаун і їздити напівпорожніми. Тож попередили, підвищуватимуть ціну на проїзд від 8 гривень до 10. А як столична влада не відреагує на їхні вимоги, то взагалі водії можуть не вийти під час карантину на маршрути. Тож скільки коштуватиме проїзд уже від завтра, спробувала дізнатися Анастасія Ячкалова. Від сьогодні для автобусів і маршруток трошки послабили карантинні обмеження. Якщо від початку локдауну пасажири могли займати лише 50% сидячих місць ось у такій маршрутці, тобто одночасно могли їхати 11 людей, то тепер сидячи і стоячи в цьому автобусі може одночасно їхати 22 пасажири. Навіть така поступка міської влади водіїв не підбадьорила. Скаржаться, заробляють на поїздках мало ще через те, що пасажиропотік зменшився. Ніхто за 100-200 гривень в день працювати не буде. Якщо воно так далі піде, то будуть автобуси стояти, як того року стояли. Павло – водій столичної маршрутки. Каже, під час локдауну невигідно їздити, бо ледь вистачає покрити витрати на паливо. А як нехтують обмеженнями і набирають повний салон пасажирів, усе одно втрачають гроші, бо поліція штрафує за порушення правил карантину. Нашого маршрута 3 чоловіка. Виписували вчора, ні, позавчора. Як ти виженеш людей? Ну як, людина, відкриваєш двері, людина виходить, до тебе забігає 10 чоловік. Що ти їм скажеш? Тож столичні перевізники заявили, від завтра підвищують вартість проїзду від 8 гривень до 10. Ми дали зрозуміти, що в цих карантинних жорстких обмеженнях ми просто не виживемо. Ми просто нам набагато дешевше просто зупинитися, ніж працювати от в такому от режимі, на жаль. А якщо перевізників не почують, пригрозили. Вимагатимуть, щоб наземний транспорт офіційно зупинили на час карантину. Віталію Кличко це не сподобалось. Маршрутників він звинуватив у шантажі. Це маніпуляція. Мер заявив, аби підвищити ціни, перевізники мають спершу це обґрунтувати, далі узгодити подорожчання з містом і попередити про нього киян за 7 днів. Я розумію, що зараз складно всьому бізнесу. Криза зачепила майже всі його сфери. Але шантажувати людей, міську владу – це неприйнятно. Тим часом водій маршрутки Ігор з мером не згоден. Каже, дешевше під час цього локдауну не працювати взагалі. Сиділи 2 місяці в тому році, в те же час сиділи. І нічого, вижили же як-то. Так же саме зараз пересидимо, поїдемо в деревню тусуватися. Сьогодні всі 18 столичних приватних перевізників уже вагаються, чи потрібно від завтра підвищувати ціни на проїзд. Кажуть, розпочався діалог з міською владою, а отже спробують домовитися. Ми хочемо, щоб все ж таки нам почали компенсувати за перевезення пільгових категорій громадян. Ми хочемо, щоб київська міська влада розглянула якусь можливість все-таки фінансово нам допомогти в всіх умовах. Та поки переговори тривають, статистика захворюваності щодня збільшується. Тож про закриття всього наземного транспорту можуть заговорити не лише маршрутники, а й сама міська влада. Якщо у нас протягом тижня найближчого не буде ніяких змін в кількості госпіталізацій, кількості важкохворих, я не виключаю прийняття і такого роду рішень, що ми будемо зупиняти весь громадський транспорт і закривати місто повністю. Анастасія Ячкалова, Віктор Зеленков, програма «Вікна», СТБ.